Заходи запобігання поширенню коронавірусу Україною не оминули спортивні змагання. До 3 квітня взяли вимушену паузу заходи за участі юнацьких та дитячих команд. Зокрема, на квітень перенесені матчі плей-офф першості України з хокею в молодіжній лізі. Тобто матчі за участі морських вовків в 1/4 фіналу турніру серед 13-річних хокеїстів 18 і 21 березня не відбудуться. Також перенесли на іншу дату фінальний етап першості з хокею серед 10-річних, який мав відбутися цими вихідними в Одеському палаці спорту. Футбольний чемпіонат України серед дорослих не переносять, натомість матчі відбуватимуться без вболівальників. У суботу на стадіоні «Чорноморець» товариську гру за зачиненими дверима проведуть представники Одещини в першій лізі «Чорноморець» та «Балкани». Перші матчі у весняній частині чемпіонату наші команди також проведуть без глядачів. Найрадикальніше повела себе баскетбольна суперліга. Федерація баскетболу України взагалі завершила сезон 19-20 років. Проти виступили лише представники баскетбольного клубу «Дніпро». Одесу на виконкомі федерації представляв віце-мер і голова обласної федерації баскетболу Павло Вугельман, який не заперечував проти дострокового закінчення сезону. Плей-офф у баскетбольній лізі навіть не починали. І близько не вирішена доля нагород. Одеса і «Хімік» перебували на момент ухвалення рішення всередині турнірної таблиці. Кубковий фінал чотирьох перенесений на вересень, хоча він мав відбутися цими вихідними у місті Южне.